В дитинстві ми любили грати та мріяти. Ми виросли, та ігри змінились. Ставки на спорт і безліч ігор на сайті та в мобільних додатках BetWinner. BetWinner. Грай по-дорослому. Небезпечний момент, штанга! Небезпечний момент, де там? Пробували головою! Ми вас зараз на витримі зіграли. Робить рахунок 1-0. За моїм. Що там стандартний збор. Подача, удар! 2-0. Але арбітр ні. Положення поза грою. Небезпечний момент, удар і залітає в ворота. Забуває цей м'яч. Сьомий номер все добре, тому стоїмося. В дитинстві ми любили грати та мріяти. Ми виросли, та ігри змінились. Ставки на спорт і безліч ігор на сайті та в мобільних додатках BetWinner. BetWinner. Грай по-дорослому.